зараз спускаємося по пандусу, плавно, от, плавно переходить в пішохідний перехід. Тарас Хоміцький перевіряє на доступність відремонтований пішохідний перехід на вулиці Камінній. Чоловік каже, ремонт тут запропонували учасники громадської організації «Безбар'єрний Тернопіль». На цій вулиці також є бар'єр, це аварійні дощоприймачі, які потрібно замінити. Їх тут досить багато, так. От, це на рахунок цього. Але якщо повертатися до самого переходу, так, то понизили з одної сторони, понизили з другої сторони і зробили плавний перехід до переходу на Камінні. І, в принципі, я задоволений, так. Що дослухалися до моїх порад. Голова громадської організації «Безбар'єрний Тернопіль» Тарас Хоміцький каже, слідкував за ремонтом цього пішохідного переходу, аби підрядники дотримувались державних норм. Ремонт тут робили місяць. Загалом за цей рік з 10 запропонованих громадською організацією пішохідних переходів у Тернополі зробили 5, каже начальник міського управління житлово-комунального господарства Олег Соколовський. Ми перебуваємо на вулиці Камінні, де об'єкт є особливо важкий, були сильні перепади. Роботи будуть продовжуватися до кінця року. Наприклад, зараз на Володимира Великого ще робимо, на вулиці Збаразькій робимо. На пішохідний перехід на вулиці Камінні із міського бюджету виділили 200 тисяч гривень, каже Олег Соколовський. За його словами, до кінця року планують провести ремонт на перехресті вулиць Руська та бульвар Тараса Шевченка. Тарас Хоміцький каже, разом із ще одним членом громадської групи при міській раді Петром Пановиком розробили інтерактивну карту, де можна відслідкувати стан пішохідних переходів у місті. Петро розповідає, як її створювали. Ми ходили по вулицях, фотографували місця, де є бар'єр, чи це непонижений перехід. Чи сходинка посеред тротуару, чи аварійний лоток, щось подібне, наносили це на мапу. І потім спільно з чиновниками думали, які переходи обрати цьогоріч для пониження. Петро Пановик каже, на карті є умовні позначки, де видно, у якому стані перебуває пішохідний перехід. Є кружечки з іконкою пішохода. Червоний пішохід означає перехід без пониження, жовтий з пониженням, але достатнім, а зелений перехід з пониженням. Якщо якийсь перехід понижують, ми його з червоної категорії переводимо в зелену. Наталія Бончук, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.